87 тысяч семей одержують житлову субсидію і 63 тисячі сімей одержують пільги на оплату житлово-комунальних послуг. Необхідно відзначити, що 40% сімей, які одержують субсидії, мешкають в містах, а 60% відповідно сільській місцевості. 14 квітня поточного року Кабінет міністрів прийняв постанову 420, які суттєво внесли зміни до порядку надання житлових субсидій. Якщо назвати головну зміну, це стосується порядку звернення за призначенням субсидій. Тобто автоматизований порядок переназначення субсидій поточному році не передбачається. Тим, хто має право на призначення субсидій і одержували субсидії до 1 травня, необхідно обов'язково звернутися в управління соціального захисту населення чи територіальної громади з заявою-декларацією з метою перепризначення житлової субсидії.